83-річна Ламара сиділа у центрі Тбілісі і плакала. У неї не було грошей навіть на необхідні ліки. Рідних у старенької не лишилося, а друзів вона не хотіла обтяжувати своїми проблемами. Несподівано до неї підійшла жінка і поцікавилася причиною сліз. Дізнавшись, у чому річ, Мегі Габунія, відома грузинська дизайнерка одягу, вирішила допомогти. Вона розповіла у соцмережах сумну історію і закликала усіх охочих підтримати Ламару. А ще, щоб підняти старенький настрій, запропонувала їй стати моделлю. До Ламари приєдналася бабуся дизайнерки. Новоспечені моделі відчули себе молодими та привабливими. Не будьте байдужими!